Щороку випускники багатьох навчальних закладів Дніпропетровщини готують на останній дзвоник прощальний вальс. Оцінити його та нагородити школярів і покликаний один із проєктів громадської організації «Сила територіальних громад». Кращий танець 16-го року бачила Анастасія Фесюра. За 4 роки проект «Кращий шкільний вальс» Дніпропетровської області значно розширився. У 2016-му кількість партнерів конкурсу сягнула більше 20, а зареєстрованих шкіл – більше 50. Серед них – навчальні заклади багатьох великих міст і селищ області. Цель у нас була то, щоб сплотити ребят, для того, щоб вони могли працювати як команда ради якоїсь цілі. Плюс показати їхню роботу, їхні красиві вальси на велику аудиторію. Тобто це не тільки в стінах рідної школи, але і весь Дніпропетровськ, вся Україна. На них смотрять. Далі вони своїм собственним трудом, участием і результатами оставляють в школі свій собственний слід за счет своєго участия. Це призи, телевізор, МФУ і магнітола. Кращих із кращих обирали в 3 етапи – інтернет-голосування, голосування поміж учасниками та оцінки журі. Експерти – всі професіонали. Оксана Панібратець, Ганна Міщенко, Ганна Коба, Денис Міргоязов. Останнє слово цих людей визначило 2-е місце за навчально-виховним комплексом номер 122, який отримав МФУ, і 3-е місце за навчально-виховним комплексом номер 57, який отримав магнітолу. Одні запам'яталися танцем з учителем, другі – однаковим одягом, а треті – взагалі спецефектами. Ну, звісно, внешній вид бросался в глаза, если там все одеты одинаково, или все девочки в похожей обуви, или наоборот, все в разнобой. И музыка тоже, мы все люди, и психологию никто не отменял. Если это какая-то популярная музыка или такая любимая, то, конечно, она сразу вызывала позитивные эмоции. В принципе, некоторые ребята очень ярко выделялись и очень сильно запали в душу, прям мурашки были, так хорошо они подготовились. Другие ребята, видно, что не очень вытанцеваны, недостаточно, может быть, у них было времени, вот, но все ребята молодцы, что сделали и прошли финал. 1-е місце и телевизор выиграли выпускники навчально-виховного комплексу номер 131. Ліцеїсти впевнені, обійшли інші школи завдяки згуртованості. А ось постановниця вальсу наголошує, сила цих школярів у бездоганній техніці, гарних підтримках і певних правилах проведення репетицій. Я сразу ребят предупредила, что репетиции будут проходить в хорошем настроении. Что если у вас плохое настроение, то лучше не приходим, потому что вы будете его портить всем. А так мы очень дружно, на позитиве проводили репетиции, все было очень слажено. Подарунки отримали й інші фіналісти. Та навіть ті навчальні заклади, які не вийшли до фіналу, запали в душу організаторам. 75-та школа за видовищність отримала інтерактивну дошку. 36-та – за ніжність, сертифікат на відпочинок у Сосновому Борі. А 112-та – за креативність, екскурсію в аерокосмічний центр. Якщо не брати фіналістів, дуже подобалася 126-та школа, був ніжний вальс. 22-та школа, 2 класи участвувала, красиві костюми, діти, красиві постановки, опять же, красиве відео. 31-я школа ежегодно участвує в даному конкурсі. К сожалению, в цьому році вони не попали в фінал. Організатори дякують громадському діячеві, який з року в рік надає проекту фінансову підтримку. Також вони сподіваються на відгук з інших міст. Міг би вийти гарний всеукраїнський вальс-ланцюжок. Анастасія Фесюра, Андрій Райський. Новини 9-го каналу.